Всім привіт, друзі! Випав сніжок, небагато, але вже приємно відчувається, що хоч зима. Отак би на Новий рік, щоб було, та було б дуже й добре. Значить, що я хочу зробити? Хочу, поки є сніг, поки він не розтав, хочу пофотографувати трошки його. Зараз я попробую запустити його. Подивимось, що у нас з температурою робиться. Запускався він позавчора в мене останній раз. Ну, на вулиці мінус 3. Не знаю, не видно, мабуть, да? Ну, мінус 3, повірте на слово. Так. Так. Я не фанат, кажу зразу, запускати техніку в мороз, через те, що це є свого роду стрес для таких механізмів, але разок можна, нічого там страшного вже такого не станеться. Ну що ж, поїхали, включаємо масу, дивимося, що в мене нічого не нагріто. Ну, я думаю, всі повірять, нема мені смисла кидати понти і казати, що в мене трактор заводиться з полтичка, як люблять казати. В мороз, особливо, мінус 15 з полтичка. Ага, заведеться він. Так. Мінус 15 той шифінг не заведеться з полтичка. Навіть на зимній солярці. Це я щось так думаю. У мене попередній мототрактор в мінус 15 приходилось покрутити, щоб завівся. Навіть на зимній солярці. Ну, а до речі, тут в мене зараз літня солярка. Ну, надіюсь, що вона ще не спарафінилась. Бо у мене трошки масельця додавлено, я завжди додаю у дизель масло двохтактне. От. Чого? Пояснювати не буду. Хоче хтось, додаю, не хоче, не додавайте. Так от, о, щось в мене запотік свіженький тут якийсь появився. Ух ти, а що це в мене капелька солярки? Дивіться, в мене дизель почав. Ну, це не добре вже, треба піджати буде. Так, ну, ладно, запускаємо, потім підіжму. Так, даємо трошки газку. Вижимаю декомпресор. Зразу я не кидаю декомпресора, не завожу, через те, що як-ніяк мороз, я даю трошки, щоб форсунка прокачалася. Значить, отак робимо. Так, опустив я декомпресора і пробую запускати. Пішло синеньке масло, десь трошки дим, видно, десь трошки масло підділо. Ну, бачите, запустився нормально. Зараз підіжму цього болтика. Думаю, все буде добре. Якщо далі буде текти солярка, то прийдеться тоді взяти дві мідні шайбочки і розкалити їх, вони тоді м'якші стають, і підкладу. Ось такий красавчик. Запустився нормально. Я думаю, що в мінус 15 теж без проблем запуститься, тільки треба зимню солярку. Ну, солярку, або я собі куплю антигель, планую купити, заляти антигель. Сюди хочу заляти, хочу комбайна заляти, щоб з антигелем по системі пройшлося, щоб нічого ніде не позагустало. От. Так що таке.